Чорнозем, хліб насушний, де вирощувався руками. Людина привикла до землі, людина господар і був трудівник на своїй землі. І тому, дорогі мої, ворог йшов як голодний лев для того, щоб забрати, спопелити, знищити ту святу силу з тих колін і стає. Вони дивуються, що він такий сильний народ, що собі не дозволяє дати комусь себе завоювати. Тому то нас залишається що? Тільки любити Україну. Вже дивлячись на те, що дійсно може вже закінчиться ця ганебна війна, нікому не потрібна, може вже станемо ми на рівень того відродження і будемо будувати свою державу так, як ми цього хочемо, тому що вона достатня всім для того, щоб ми могли жити в ній як дійсно рівноправні і рівносильні всім народам, які навколо нас є. Тому то, а коли хтось каже, Бога нема, то хто тоді є Бог? Тоді Богом є людина. І що тоді людина робить? Встановляє закони, встановляє свої правила. І, як правило, такі закони, це є закони, які руйнують кожного з нас, як людини, як то, на образ кого ми себе будуємо, поставимо Святе Письмо, Слово Боже, закон любові Бога, ближнього. Дорогі, ви знаєте, це сталося тоді, в тому часі, але якщо ми забуваємо за Бога, якщо ми самі собі стаємо законом, то саме повторюється в нашому житті. Я дух підвищеної стихії, котрий боровши татарської навали, поставив на грані дух святів, забудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Слава Україні! Героям слава!